Крапанки, шкрябанки, мальованки та писанки. Саме ці види фарбування яєць відомі кожному українцю. І хоч прості писанки розмальовують у різних країнах, але саме в Україні писанкарство перетворилось на справжнє мистецтво. З плином часу ритуал дещо спростився, втім традиції залишаються незмінними і в ці складні часи набувають неабиякого сенсу. Наразі майстер-класи з фарбування яєць проходять в різних закладах культури й освіти. Один з них відбувся й у Чернівецькому ліцеї номер 18. Кого долучили до писанкарства та які малюнки обирали, дивіться в нашому матеріалі. Що це ми робимо, доця? Писанки. У давні часи кожна українська жінка вміла робити писанки. З часом ці традиції стали не такими популярними. Проте тепер все більше людей прагнуть відновити ці стародавні традиції і передати їх дітям. Малюю не вперше, малювала ще в шкільні роки, дуже нам подобалося. Потім з роками, коли навчаєшся, вже життєвий шлях трошки змінюється, не завжди є час. І зараз хочу в першу чергу показати дитині традиції нашого українського народу, і що будь-яке початок завжди йде від живого, і наші традиції мають бути обов'язково в крові, і щоб вона вперше знала традиції і передала їх своєму поколінню, тому що, на жаль, писанкарство, воно десь забувається, і не всі сучасні молоді люди вміють це робити. Навчити всіх бажаючих секретам писанкарства запросили чернівецьку майстриню. Пані Олена вчить діток різним видам мистецтв вже майже 20 років. І каже, писанкарство – одна з найулюбленіших тем. Я була колись на майстер-класах, дивилась, як це роблять наші писанкарки Буковини, і накупила писачків, мене це захопило, і перед кожним Великоднем разом з своїми учнями і вдома я пишу по кілька писанок. Але я їх роблю не так, як за традицією, на живих сирих яйцях, особливо повинно бути така, що це домашні курячі яйця, де є півник, тоді там є зародок, це є по старовинних наших повір'ях живе яйце, як яйце-райце, ми знаємо нашу казку. А з дітками ми робимо на виду тих яйцях, тому що потім зазвичай ми їх використовуємо на конкурси. Учні, які долучилися до писанкарства сьогодні вперше, діляться враженнями. Я особисто вперше, мені дуже сподобалося, дуже цікаво. Погріти, бо тут холодно. Я думаю, що пригодиться в майбутньому. Дуже багато різних візерунок. А щось взагалі про традиції буковинських писанок знаєте? І чуть-чуть. Я ходила в музей писанок, там дуже багато різних орнаментів, дуже багато цікавих, якихось старовинних орнаментів. Я пропоную робити те, що душа хоче. Хтось хоче дубовий листочок, бо він означає міцність, силу чоловічу. Хтось хоче берегиню нашу роду, хтось хоче собі триєдиного Бога, або за давніми повір'ями земля, вода і повітря. Хтось хоче ружу, калину, дівчачі символи. Я думаю, що у нас час більше зараз перейшли на авторські писанки. Звичайно, що вивчаючи традиції минувщини. Кілька людей пишуть буковинські писанки. Звичайно, що треба дотримуватись узорів і відповідних кольорів. До майстер-класу долучилися не лише учні і вчителі, але й переселенці, які наразі проживають в навчальному закладі. Пані Катерина, до прикладу, приїхала з Краматорську і тут вирішила відволіктися від страшних подій мистецтвом. Ми завжди робили так, що писачок нагрівали над свічкою з воском і наносили ось цей узор. Так, а так, щоб у аромалампах розтоплювати віск, ну, тут зараз не дуже тепло, тому він застигає. Мені захотілося птаху намалювати, ну, я не можу так сказати, це якийсь був поклик душі, бо, ну, я малювала різні геометричні малюнки, а зараз хочеться таке щось вільне. Таке. Найчастіше українці використовують символ зірки, хреста та сонця. Кожен з них має своє значення. Але всі вони несуть добро та віру в світле майбутнє. Саме те, що так важливо зараз кожному з нас. Олена Крячко, Віталій Яскевич, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».